Юрій Юрійович, у кількох словах розкажіть, де ви були і що важливого і що в цьому? Важливо, що... Мені дуже приємно, що цього року, читаючи вже понад 35 років гумор на різних сценах, звичайно, починалося шкільних сцен, потім сільська сцена, районна сцена, обласна сцена, участь у багатьох міжнародних та всеукраїнських фестивалях виконавців сатири і гумору. А цього року, перед 1 квітня, буквально десь за півтора місяця, приємний дзвінок із Палацу культури «Україна» адміністраторшим пані Марини, де мені було запропоновано, і організатора Стрітовича Володимира, мені було запропоновано прийняти участь на 1 квітня цього року на ювілей Анатолія Несторовича Паламаренка, народного артиста України, героя України і лауреата Шевченківської премії, і виконати гумореску. Мені запропонували вислати електронною поштою свій репертуар, щоб режисери могли вибрати для виступу. Це було зроблено, але буквально за тиждень до цього, до ювілею 1 квітня, і що мені було дуже приємно, тому що я народився 1 квітня, От, і це мене дуже потішило. Повторний дзвінок із Палацу культури «Україна», що цей вечір, а він названий був «Весняні усмішки», мав тоді таку назву, переноситься на 28 вересня цього року. Ну що ж, трохи розстроївся, ну думаю, можливо буде, можливо не буде. Але, на щастя, все відбулося так, як було і заплановано. І 28 вересня я поїхав у Київ. Правда, вже назву мав цей вечір «Усміхнімося». І мені було запропоновано прочитати гумореску Миколи Савчука з Коломиї, як я був у балеті. Ну, які відчуття. Мені, правду кажучи, сільському хлопчині із села і Палац культури «Україна», головна сцена нашої держави, нашої України, хвилювання не могло не бути. Було хвилювання. Я виступав 9-м номером у 2-му відділенні цього концерту, от читав гумореску. І що ж? Все вдалося, нічого не забули? Нічого не забув, все вдалося. Там багатенько куплетів в цій гуморесочці, але цей зал, ось ці софіти, ця сцена, і побувати на творчому вечорі найвидатнішого гумориста нашого сьогодення, це Анатолія Несторовича Паламаренка, я вважав за велику честь, для себе вважаю, і гадаю, що це в житті моєму один із для мене найважливіших кроків, яких я зробив. Досягнув. А глядачі? Ну, публіка просто, я навіть сам не очікував, що вона так добротно, приємно і зреагує на той гумор, який я читав цією гумореською. І довелось вже потім тричі вклонятися, коли я йшов вже з сцени, цій шановній публіці. За що я їм щиро дякую, дякую організаторам, які мене запросили. І я гадаю, що цим виступом своїм я прославляю не тільки наше село, не тільки наше Закарпаття, а й бути на сцені. Це, звичайно, для мене особисто велика честь і успіх в певній мірі в моїй гумористичній діяльності. А хтось із Закарпаття був ще? Нікого не було з Закарпаття, був я один. З інших регіонів? З інших регіонів. Були з інших регіонів. Ну, багато було місцевих гумористів. Ну, звичайно, це підбір виконавців був вже за самими авторами, організаторами самими. Тому що вони бачили багатьох вже на різних фестивалях, конкурсах, і видно, такий був і підбір. Так що ось так, такий коротенький репортаж. Я щиро дякую за запрошення, мати можливість виступити на «Голосі Карпат». Щиро дякую вам. А глядачам вам всього найкращого.